За кожне зарання 33 року, за кожну жертву радянських репресій, по російських окупантах, вогонь, постріл! Це відео журналіст Юрій Бутусов розмістив у себе на Фейсбуці у День пам'яті жертв Голодомору. Його подивилися у Державному бюро розслідувань, та вже за кілька годин порушили одразу два кримінальні провадження, що стало справжньою несподіванкою для автора посту. ДБР перевірить законність дій журналіста Бутусова на відео, яке він виклав у мережі. В тому числі в порядку статті 414 Кримінального кодексу України, порушення правил поводження зі зброєю, а також із речовинами і предметами, що становлять підвищену небезпеку для оточення. Та статті 437 Кримінального кодексу України, планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни. ДБР буде шукати докази і, можливо, мене заарештує і хоче кинути мене за грати за те, що, на думку керівництва ДБР, саме я розв'язав війну на Донбасі. І через мене вона, ця агресивна війна, ведеться. Пізніше у Державному бюро розслідувань заспокоїли Юрія Бутусова та написали новий пост, в якому роз'яснили, що провадження порушили не проти медійника, а за фактом. І до відповідальності притягатимуть не його, а тих, хто дозволив журналісту стріляти. Предметом розслідування є з'ясування обставин, хто і за яких умов допустив цивільну особу до зброї. Ніякої справи проти Юрія Бутусова в провадженні ДБР немає і просимо не втягувати ДБР у політичні обвинувачення. Утім, експерти мають до ДБР не політичні, а саме юридичні обвинувачення. Кажуть, Державне бюро розслідувань вийшло за межі своїх повноважень, адже відкрило справу, яку не повинно було відкривати, бо це компетенція Служби безпеки. Відповідно до положень Кримінально-процесуального кодексу України, 437 стаття Кримінального кодексу підслідна СБУ. Тож мало порушувати, продовжувати розслідування саме СБУ. Такої ж думки і деякі народні депутати. Серед них – членкиня Комітету з питань правоохоронної діяльності Олександра Устінова. Вона переконана, ДБР відкрило провадження за статтею ведення агресивної війни не просто так. Я відкрила, подивилася 437 статтю, яку пану Юрію Бутусову зараз приписують. Я хочу сказати, що на за останній рік було 5 таких підозр по цій статті, 5 проваджень і 5 підозр, всі представникам Російської Федерації. Тому давайте або цим займається Служба безпеки України, або ми не будемо робити вигляд, що в нас зараз немає все ж таки боротьби з журналістами. Проблема навіть не стільки у тому, чи мало право ДБР перебирати на себе функції СБУ, а в тому, що у своєму дописі Державне бюро розслідувань оприлюднило ім'я та прізвище конкретної людини, написавши, що перевірить законність дій саме Юрія Бутусова, хоча він не є підозрюваним у справі, кажуть медіа-юристи. Якщо навіть з якихось причин слідчий вирішив розпочати кримінальне провадження по факту розповсюдження якогось відео в соціальних мережах, і в жодному випадку він не має повідомляти прізвище особи, щодо якої починається перевірка. Тобто поширення такого матеріалу – це можна вважати тиском, одним з проявів тиску. А тиск на журналіста, відповідно до частини 2 статті 171 Кримінального кодексу України, є одним з видів перешкоджання законної професійної діяльності журналіста і тягне за собою кримінальну відповідальність. Відтак, кажуть юристи, Юрій Бутусов має усі підстави позиватися на Державне бюро розслідувань до суду та вимагати спростування неправдивої інформації. Адже пов'язавши ім'я журналіста із серйозною справою про ведення агресивної війни, відомство не лише почало тиснути на медійника, а й завдало шкоди його репутації.